Хтось із них зустріне новий рік у бліндажі, а хтось на спостережному посту. Поки триває війна, військовослужбовці захищають наше свято і наші будні. Попри постійні обстріли з боку російських окупантів, армійцям вдається створити святковий настрій навіть в окопах. Вітають своїх рідних, друзів та всю Україну з прийдешнім Новим роком і гарантують безпеку. Привітання від захисників зібрала і передає знімальна група «П'ятого». Вже сьомий Новий рік ми зустрічаємо під захистом Збройних сил України. Армійці запевняють, за їхніми спинами ми можемо спокійно святкувати, працювати, мріяти і здійснювати свої мрії. Руслан служив в поліції. У складі батальйону МВС вже був на передовій, але вирішив, що значно більше зможе зробити у лавах ЗСУ. Я хочу побажати новорічного настрою. В новому році хочу побажати міцного здоров'я, душевного спокою. Святкуйте, ми вас прикриємо. Військовослужбовець з позивним «Лютий» на війні з 2014-го. Як кадровий військовий пішов захищати свою землю і свою родину. Вітаю всіх українців з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочеться побажати всім щастя, здоров'я, основне миру. Лісник з початком війни відслужив за мобілізацію. Каже, старший син теж хоче піти в ЗСУ, коли закінчить навчання. Здоров'я, удачі, мирного неба. Ми це свято збережемо. Перемога буде все одно за нами. Сергій вже закінчив навчання в Академії сухопутних військ і за розподілом потрапив до лав морської піхоти. Що побажати? Здоров'я побажати, сімейного благополуччя. Та й, в принципі, чого ще можна бажати людям, яких все є? Банального людського щастя. Арей працював за кордоном, а коли почалася війна, вирішив, що мусить повернутися і піти до війська. Розвитку нашій країні, от що я можу побажати. Розвитку, процвітання. Успіхів їй. Ну і для дітей. Нехай ростуть, нехай будуть щасливі, нехай їм ведеться. Ну, щоб в них все було добре в житті. Морпіх – депутат і справді був депутатом Херсонської обласної ради. Від початку війни возив допомогу на фронт, а кілька років тому вирішив підписати контракт. І для того ми пішли у Збройні сили України, щоб там позаду нас ви спокійно зустрічали Новий рік, Різдво Христове і всі інші свята. Щоб ви жили у мирній Україні під мирним українським небом. ЗСУ гарантує свободу. Ірина Шевченко, Ганна Кудрявцева, Сергій Рибаков. П'ятий канал.